На Западе уже несколько лет кряду практикуется то, что группа или артист, которые уже имеют большой стаж, объявляют о концертах, на которых полностью играют свой знаковый альбом. Ну или вообще полностью исполняют свою старую концертную программу. Да, таких артистов в Украине единицы. Наталья Могилевская, Ирина Билык. Океан Эльзы. Кстати, да. Да. Ну, конечно. Ну, меня уже не называют. Ты знаешь, у Натахи какие песни были? Ла-ла-ла. Девчонка с волосами цвета лилии, понимаешь? А сейчас она поет, конечно, такие уже балладные песни, такие какие-то драматические песни. Ну, такой год был у нее, понимаешь? Ну, вообще, у всей страны был тяжелый год. И, конечно же, артиста от любых переживаний может спасти только сцена, это да, понятно. Ну, она молодец. Она объездила в этом году 60 городов Украины. У нее был всеукраинский тур. Молодец, расправляет крылья. Да, ну действительно, Наташа сейчас восстанавливается. Она даже решила набирать новый состав подопечных и делать новые группы, которые она будет продюсировать. Вот о том, как она восстанавливается, в следующем сюжете. Мільйони прихильників рік широко чекали її повернення на сцену. І нещодавно, нарешті, на афішах найбільших міст країни з'явилося. До них у гості їде сама Наталя Могилевська із усеукраїнським туром. Дякую, мамо. Спасибо, мама, за сілу віру, що мені завжди давала. Однак вийти на сцену із словами вдячності до матері Наталя вирішила не заради себе, свого успіху чи слави, а щоб нагадати мільйонам людей, не забувайте про найріднішу людину і завжди знаходьте час сказати дякую, як свого часу вона повторювала тій, яку рік тому у неї відібрала важка хвороба. Звісно, не відійшла. Ну, ви ж там, мені трудно об этом говорити. Тобто, це рубець. Это очень серьезный рубец. Ну, там, ну, что? Это трагедия. Після загибелі у 1995 році в автокатастрофі співачиного батька, мама Ніна Петрівна стала для Могилевської єдиним надійним плечем, на якому залізна леді українського шоу-бізнесу могла розплакатися, наче дитина. Ой, тяжело. Наташа дуже тяжело пережила. Вона як-то... Ну, от вона в цій житті не може смиритися, що може потеряти близьких. Шоуманія на новому каналі. Дивіться далі. Двічі розлучена та двічі досвідчена рестораторка Маргарита Січкар радить, чого категорично не можна робити у шлюбі. Жінка повинна бути раніше мужчини вдома, щоб це не ущемляло. Не пропустіть, тільки в шоумані стиль справжніх росіянок. Хто з зірок геть зовсім не дотримується осінньої моди. Я просипаюсь, як будто б така. А просто зараз ви дізнаєтеся лише в шоумані. Хто вони? Дівчата, яких співачка Наталя Могилевська набирає в оновлений гурт «Ріало». Після загибелі у 1995 році в автокатастрофі співачиного батька, мама Ніна Петрівна стала для Могилевської єдиним надійним плечем, на якому залізна леді українського шоу-бізнесу могла розплакатися, наче дитина. Ой, тяжело. Наташа дуже тяжело пережила. Вона як-то... Ну, от вона в цій житті не може смиритися, що може потеряти близьких. Це було останнє інтерв'ю матері артистки. Уже тоді жінка декілька років як могла боролась із невиліковною гематологічною хворобою. Не здавалась і Наталка. Вона витрачала великі гроші на медиків, возила маму на лікування до Німеччини, приховала від неї страшну аварію, у яку потрапила сама, і старалася не показувати, як крається серце від того, що знову не вдалося створити сім'ю та народити матері таких бажаних онуків. Могилевська вперше задумалася про нащадків після знайомства з відомим тоді журналістом Олександром Ягольником, котрий став її продюсером, автором пісень і цивільним чоловіком. Я все-таки в этот період дуже серйозно думала, ну а коли ж буде сім'я, коли ж будуть діти? Утім, як пізніше зізнавалась артистка журналістам, плани про родину з Олександром зруйнувала звістка про те, що вона у нього не одна. Хоча сам чоловік називає інші причини їхнього розставання у 1998 році. Деньги. Деньги. Нас... разъединили деньги, которые она привезла с гастроли. Не поділили. Після розкішного весілля у 2004 році з одеським бізнесменом Дмитром Чалим, здавалося, Могилевська нарешті утвердиться не лише як співачка першого ешелону, а й як матір та дружина. Десь до приближення в Одесі, час, по-моєму, в 2 ночі, в темній кімнаті. Вона ужасно була взволнована, вскочила, там почала курити. Якщо любить чоловіка, вона дуже багато дає.
Ну, то есть вона не вампір, да? То есть вона реально дуже багато дає. Як міг, підтримував дружину і Дмитро у складний для неї час. Того ж 2004 року Лина Могилевська обрушився народний гнів за її підтримку тодішнього кандидата в президенти Віктора Януковича. Там вот даже был эксцесс какой-то такой не сильно хороший. Бывший муж Наташи, Дима, полез драться к Фаготу и станок на Майдане Конго. Тоже, по-моему, на этой почве там парень перед этим что-то сказали там как-то или сально пошутили по поводу Наташи. Я не помню этого всего. Проте невдовзі скандал вщух, а співачка несподівано для всіх подала на розлучення. Пізніше, оговтавшись після чергової сердечної драми, Наталка зізналася, не змогла терпіти ревнощів коханого до сцени. Партнеру дійсно трудно знаходитися рядом з звісною, сильною, увлеченной своим делом женщиной. И снова поруч з нею залишилась тільки мама. Саме до неї першої Наталя прийшла розказати, що знайшла нове захоплення – продюсування. Допомагати молодим виконавцям, гуртам Ріало, Діафільми, Інді та виконавцю Борисові Апрєлю Могилевська вирішила, ставши продюсером однієї з фабрик зірок. Прибігла на радощах до матері Наталка повідомити, і що закохалася. Бізнесмен Єгор Долинін став для неї ідеальним чоловіком. Ляко підтримував її і планував створити з нею родину. Однак за 5 років Могилевська сама поставить крапку у їхніх стосунках. Бо зрозуміє, кинути улюблену сцену та підопічних, щоб стати домогосподаркою, хай навіть обожнюваною коханим чоловіком, вона не зможе. Звісно, вона железна леді, я железна леді по-своєму. Наташка просто дуже сильна і дуже умна жінка. Підтримала доньку у цьому рішенні її мати. Адже бачила, її Наталка не може без оплесків прихильників, а вони не можуть без неї. Попри те, що навколо Могилевської завжди крутилось багато кавалерів і з кожним преса приписувала їй роман, із серйозними стосунками співачка не поспішала. Утім, вірила, все ще попереду. Люба жінка хоче мати дитину ще по факту народження. Коли я була маленька, мені було 5 чи 7 років, я грала в пісочниці, і говорила, що я хочу дитину. Я з дочки матері, тому, в общем-то, нічого не змінилось. Тоді Могилевська навіть гадки не мала, що невдовзі пошкодує про своє рішення. Бо торік, за 2 дні до 38-ліття Могилевської, 7-річна битва із хворобою мами трагічно закінчилася поразкою. Ніна Петрівна померла. Були сльози, там це трагедія, огромна трагедія. Тобто, я думаю, що її зараз навіть більше накриває, ніж в той момент. Ну, іменно, як вона себе вела, як вона філософськи і пыталась все це об'яснити, якусь ситуацію. Вона там в чому-то себе обвиняла. Це для неї дуже значна втрата, як і для кожного з нас, але, ну, жалко, її переживає важко. Я так от відчуваю. Творчість, пісні та прихильники. Після смерті матері Наталя усвідомила, якраз вони зараз тримають її на цьому світі. І заради них вона не може. Тому і вирішила влаштувати всеукраїнський тур «Дякую, мамо». Не забула вона і про тих, для кого сама стала хрещеною мамою. Про молодих виконавців. Днями преса повідомила, що Могилевська поновила співпрацю з гуртом «Ріало», у який до співачки Аліни Островської із попереднього складу Наталя покликала ще 3 новеньких. Очень интересный состав, интересные девочки. Многих уже как бы знают люди. Они были в разных проектах, они уже работали в шоу-бизнесе. Поки що офіційно відомо. Однією з поміж 3 щасливиць стала екс-фабрикантка Тетяна Воржева. Утім, прихильники з нетерпінням чекають представлення решти дівчат. І, звісно ж, нових пісень самої Могилевської.